Чи є потужності у росіян робити атаки постійно? Чи вплинули на виробництво РФ санкції? Та чи існують способи заблокувати російську економіку? Про це і не тільки. Поговоримо з нашим гостем у студії Дмитрем Левусем. Пане Дмитрі, я вас вітаю. В нашій студії. Дякую, що завітали до нас. Пане Дмитрі, ну от 29 грудня Україна пережила одну з найбільших таких от наймасованіших ракетних атак. Як ви вважаєте, а чому от власне росіяни вчора зробили цю атаку? Ну, знаєте, я думаю, що, ну, по-перше, однозначно не згоден з тими, хто говорить, що це відповідь на потоплення Новочеркаська, бо така атака, не підготовка її не один день займає, тобто зрозуміло, що вони її готували, зрозуміло, що вони там були якісь військові міркування однозначно, да, вони ж, ну, крім того, що били по цивільних об'єктах, звичайно, ще щось хотіли зробити. Я думаю, що тут є і певний символізм, тому що от, щоб якусь погань би не влаштовували росіяни, да, вони завжди, от для них символіка, для них дати – це просто, ну, фетиш, на який вони моляться. Це було з радянських часів, можна згадати тут, як вони Київ 6 листопада під 7 листопада, під день Великої Октябрьської соціалістичної революції, да, захоплювали від німців. Можна згадати, тут ще багато таких прикладів, тут теж річниця одного із таких масових обстрілів, рівно річниця минулого року, теж було тоді там 70 з чимось ракет застосовано. І, як це не дивно, 29 грудня була одна із бомбардувань Лондона в 40-му році, після чого була друга велика лондонська пожежа. Враховуючи те, що у російської верхівки в головах теж не зовсім добре, Марков про це писав, політолог Марков, да, він написав, що це ж Британія ударила по нас, да, там, по Новочеркаску, британські ракети, британська розвідка, тому я гадаю, що от підготовка спеціально під такі дати, це абсолютно може бути. Тобто виходить, що обличчя у нацизму змінюється, а лікала залишаються? Так, звичайно, вони діють, ну, однозначними методами. За великим рахунком, їм навіть не треба наслідувати нікого. У них свій ГУЛАГ, за який вони не покаялися і за який не були покарані. Це однозначно. А як довго вони готувалися? Тому що, ну, от ми пам'ятаємо, весь час вони нас тероризували шахедами, і тут... Готувалися весь час і готувалися. Я думаю, що накопичення, як зараз військові фахівці говорять, що десь це накопичені ракети виробництва місяць десь. Да. Знову ж таки, оці атаки шахедами, які були, це зрозуміло, заразом було і вивчення можливостей протиповітряної оборони України. Так само, як і польоти МіГ-31 без запусків, да, для того, аби дивитися, де є, що, як працює ППО. Тобто, я гадаю, що це підготовка, ну, давайте згадаємо, минулого року, 10 жовтня, вже почалось масовані оці атаки проти України. Зараз не було. От, я думаю, що десь приблизно півтора-два місяці вони цю підготовку і здійснювали. А як оцінюєте, от, не як військовий, а з точки зору цивільної людини, як оцінюєте роботу нашої ППО? Ну, я гадаю, що наше ППО взагалі вище за будь-яких, да, вищих оцінок, які тільки можуть бути, бо однозначно таких прогнозів, що отак можна відбуватися в таких умовах, вперше в історії, ну, можна згадати Ірак, можна згадати Югославію, але насправді вперше в історії все рівно таке масоване застосування високоточної так званої зброї і країни, яка вважалася там з другою армією світу, з усією авіацією. І це другий рік поспіль. І на цьому тлі Україна зберегла і саму систему ППО, і зв'язок, і логістику, і оборону, і ще й проводить і наступальні дії також. Тому і тил живе насправді нормально. У нас в цьому році взагалі навіть нема, ну, може бути по-всякому, звичайно, да? Тобто ми маємо бути готові, війна ж, але блекаутів не було. Тому так, це найвище, я гадаю, що найкраще ППО зараз. І тим більше, що вдалося інтегрувати західні зразки з радянськими, що теж було, ну, здавалося неможливим. Але Україна це зробила. І це безпрецедентно також.
А як ви вважаєте, чи можемо ми ще отримати додатково ППО для того, щоб посилити все-таки наші потужності? Куди б їх краще було? Ну, гадаю, що так, що це можливо, тим більше, що про це йдеться. І, до речі, про це постійно і керівництво України, от, і Зеленський про це говорив, да, і про це і на Рамштайні постійно йдеться. І знову ж таки, зараз Британія постачає ракети, да, там, навзамін тих, що були використані, бо витрати величезні. Да, і повідомили, що ще більше дадуть. Так, дадуть. Да. І Німеччина заявляла про те, що буде підтримувати Україну. І зараз от йдеться про гепарди, про інші системи, да, про ракети також, боєприпаси для гепардів. Я гадаю, що так, звичайно, ми ще отримаємо, скоріш за все, про це йдеться тут і про різного типу ППО, і про Петріоти, і про інші, да. Але, скоріш за все, це, ну, її щільним ми не накриємо всю територію, але я думаю, що великі міста, такі як Дніпро, такі як Одеса, так, у них їхнє ППО буде посилюватися. Зараз тут багато обговорюють про те, що чи зможуть росіяни постійно нас так обстрілювати масовано. Є думка, що не можуть, є думка, що навпаки вони посилять свої обстріли. Ви як думаєте? Я гадаю, що, ну, вони вже не обстрілюють так, як минулого року, да, тому що ми можемо згадати, як були дні поспіль 70-100 ракет, да, до близько 100 вони випускали, ще там щось отак от. Я гадаю, що постійно, щоденно на такому рівні, як воно у них зараз було, це була все ж таки операція, яка спеціально готувалася. Тому так однозначно не буде. Але зберегти такий темп вони зможуть. Чому? Тому що якраз от вони, виробництво все ж таки триває. І тут, на жаль, і санкції не зовсім, да, вони комплексні, виявилося, що вони є. І Росія їх обходить, тому... Але, ну, нічого фатального і катастрофічного вони зробити, ну, навряд чи зможуть, тому що тут ми вже бачимо, як воно. Це вся напруга їхніх сил зараз. От, як ви зазначили, що виробництво триває, і санкції вдається обійти, і, якщо я не помиляюся, в кінжалі, да, знайшли там більш ніж 70 деталей виробництва у Сполучених Штатах. Так, Сполучених Штатах. Як так виходить, що все-таки їм вдається обійти от все це? Ну, я гадаю, що тут якраз проблема в тому, що надто довго розвивалася оця історія з прийняттям санкцій. Да, от 12 пакетів санкцій від Європейського Союзу. Це, ну, надто довга історія. Да? І 12-й пакет, він теж не став там пекельними санкціями. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, надто багато що пов'язує. Знову ж таки, ілюзія того, що можна домовитися з Росією. Хоча є пропозиції України конкретно, да? От, ну, і група Єрмака Макфола, експертів, яка працює і яка... Наприклад, щодо нафти, да, ну, це інший напрям, да, не, отримання просто вже, да, коштів, де була пропозиція щодо стелі цін, да, і яку, в принципі, зрештою все до неї приходить. Так само, як і з танкерним флотом. Да. Ну, не лише ж сірий танкерний флот або там цей нелегальний танкерний флот перевозить цю російську нафту до Європи. Ні, абсолютно легально і грецькі, і кіпрські танкери возять. І тільки зараз, знову ж таки, те, що пропонувала Україна давно, Сполучені Штати почали накладати оці санкції на перевізників. І другий момент – вторинні санкції. Вторинні санкції на тих, хто постачає оці ці запчастини, складові. От це те, про що Україна теж казала завжди. Це ж от на що багато уваги звертати. Якщо зараз санкції, вторинні санкції будуть накладатися, я думаю, що тоді Росії буде набагато складніше. Давайте далі поговоримо про Сполучені Штати, їх допомогу по відношенню до України. Але спочатку послухаємо нашого спеціального кореспондента з Вашингтона. Отже, на варварські обстріли українських міст відреагували у Сполучених Штатах. Білий Дім, зокрема, попередженням від Байдена, що Конгрес має поквапитися із допомогою, а ставки виходять далеко за межі України. ООН – засіданням Радбезу, на якому країни-партнери дали обіцянку продовження підтримки. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко зібрав усі заяви, маємо можливість обговорити все з ним наживо. Діма, я тебе вітаю. Отже, які сигнали дає офіційний Вашингтон? Розкажи нам, будь ласка.
Саш, ну насправді ми всі чекали цього сигналу, тому що ще на початку тижня неофіційно, не на камеру анонсували, що до кінця року Білий Дім має зробити, ну так як нам сформулювали, досить серйозну заяву щодо України. Обумовлено це тим, що американська політика завжди глибоко символічна, ну і дійсно українську тему і, зокрема, тему затвердження нового пакету, ну не могли обійти. Всі ми чекали цієї заяви, вона зараз з'явилася, втім, текст трішки змінився, тому що змінилися обставини, тому що з'явилися ці варварські обстріли, на які мала відреагувати і американська адміністрація. Ну і завершуючи цей складний рік, Білий Дім якраз намагається дуже чітко розставити акценти, розповсюдив письмову заяву від імені президента Байдена. Тут маю вам пояснити, чому вона письмова. Президент Байден зараз у відпустці, тому немає можливості звернення до нації або якогось запису з Білого Дому. Є досить серйозна письмова заява. Ну і в першу чергу, якщо її перечитати, вона орієнтована якраз на внутрішню аудиторію. Президент Байден, його команда намагаються американцям пояснити, чому треба підтримувати Україну, ну і звернутися напряму до конгресменів. Ну, звісно ж, у заяві йдеться, що Штати не зможуть поставляти Києву озброєння, якщо Конгрес у 2024-му не схвалить додаткові бюджетні асигнування. Це відомо, але послухайте, які формулювання. Заявляє Байден, що ставки у цій війні виходять далеко за межі України, що вони торкаються НАТО, європейської безпеки та майбутнього трансатлантичних відносин. Ну і дивіться, дуже чітка цитата. Байден заявляє, що зростає ризик того, що Сполучені Штати будуть безпосередньо втягнуті в цю ситуацію і наслідки позначаться на всьому світі. Це була цитата, знаєте, і це досить конкретний меседж, якого американська адміністрація довго уникала. Були заяви президента Байдена про те, що американський контингент не буде задіяний в Україні. Тобто досить довго адміністрація намагалася американців заспокоїти, а зараз каже абсолютно про інше. Висуває аргумент, який є досить серйозним і для кожного американця, коли він думає, чи варто підтримувати політику адміністрації Байдена щодо підтримки України. Ну і стосується багатьох конгресменів. Меседжі серйозні. Байден також закликає Конгрес, закликає вжити термінових заходів у новому році, прискорити роботу, діяти негайно. Бачите, багато формулювань, і це таке чітке звернення до конгресменів, яким вже за тиждень повертатися до роботи. А що ще відбувається? Пентагон організував телефонну розмову між генералом Остіном і українським міністром оборони. В ООН скликали засідання Радбезу. Ну і знаєте, зрозуміло, що цим не зупинити Москву. Але дуже важливо, я це чую в конгресових кулуарах і від американських чиновників, що для них було дуже важливо на різних майданчиках, різними каналами, на різних рівнях ще раз дати певні обіцянки і ще раз заявити про підтримку України. Ну, наприклад, той самий Остін говорив, це цитата, союзники і партнери залишаться відданими підтримці України. В ООН від представника Сполучених Штатів пролунало, теж цитати, Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, не покинуть її народ. Ще, ми не залишимо хоробрих українців, які борються за свою свободу, за свою країну, а також за цінності і принципи, зазначені в статуті ООН. Ну і зверніть увагу, що ця риторика звучить зараз і від дипломатів, і від військових, і особисто від президента Байдена. І це не просто слова. Важливо це тому, що, ну, не секрет же, тут в Конгресі все більше законодавців, які спочатку говорили про це кулуарно, тепер навіть публічно кажуть, що вони проти підтримки України. Ну і таким чином, заявляючи про цю підтримку, даючи обіцянки підтримки на різних рівнях, але публічно, на високому рівні, американська адміністрація, ну, умовно кажучи, фіксує свою позицію, робить так, щоб цей скептицизм, який висловлює тут в Конгресі, це теж відверто, це теж щиро, це теж є. Він максимум на що міг вплинути, ну, хіба що на строки розгляду українського пакету, але не міг вплинути на публічну американську політику в цілому. Ну, а що стосується пакету, то дійсно, поки пауза в тих переговорах, які проводив Сенат із Білим Домом, втім, сподіваються, що до 9 числа, коли тут в конгресових кулуарах, ну, практично, скільки, наступний тиждень вихідний, практично через тиждень вже з'являться американські політики, вже з'являться конгресмени, щоб хоча б якісь чорнетка домовленості, щоб була, щоб можна було рухатися далі. Колеги, Київ. Діма, наш гость у студії Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Хочу теж поставити тобі питання, тож хочемо доєднати тебе до нашої бесіди. Я буду радий.
Будь ласка, пане. Вітаю, да. Питання такого плану. От зрозуміло, що це політичний клас американський робить заяви про підтримку України, а от за вашими відчуттями, середньостатистичне, пересічний американець змінив своє ставлення? От атмосфера щодо підтримки України, вона змінилася якось і сприйняття нашої війни? Ви знаєте, я цю атмосферу відчуваю особисто, тому що багато спілкуюся з людьми, коли люди чують, що ти з України, і це стосується і простих людей, те, що називається, знаєте, тут в Америці кажуть people from the street, тобто пересічні люди. І те, що стосується навіть чиновників, з якими спілкуєшся не на камеру. Коли чують, що ти з України, ну навіть обіймуть, навіть підтримують. Дуже багато людей почали говорити слава Україні, погано це вимовляючи, але ти розумієш, що вони хочуть сказати. Тобто, як людина, яка вже багато років живе у Сполучених Штатах, я відчуваю цю підтримку на особистісному рівні. А що стосується підтримки в суспільстві, то вона є, вона теж змінюється, з'являються різні цифри, і насправді я колись бачив, що змінюються цифри у соціологічних опитуваннях. Мені здавалося, що щось серйозне відбувається. Насправді ні. Насправді все залежить, дуже багато залежить від того, навіть як питання формулюють. І консервативні видання або соціологічні служби, які працюють на замовлені консервативних видань, вони так формулюють питання, щоб отримати нижчі цифри. Якщо це опитування, наприклад, на замовлення New York Times або CNN, по-іншому формулюється питання. Тобто, по великому рахунку, цифри є, цифри свідчать, що підтримка зберігається. Дійсно, є фактор Трампа, дійсно, є фактор внутрішніх проблем, коли люди теж, і певна частина американської аудиторії, американців, хоче зосередитися на цих проблемах. Але найголовніше, що підтримка зберігається на рівні політикуму. Ви знаєте, я часто буваю на закритій частині великих прес-конференцій, великих подій, і те, що ми чуємо, ми не можемо це показати, ми не можемо зробити синхрон і видати в ефір, але щиро кажу, що те, що ми чуємо від американських політиків, від речників відомств, тут в конгресових кулуарах, це свідчить про те, що так, затримка є, так, є політична боротьба, так, є складний рік, передвиборчий рік, але підтримка зберігається, і навіть ті всі проблеми із затвердженням пакету, це все ж таки не через Україну, це через внутрішні проблеми щодо міграції, щодо кордонів, щодо взаємовідносин між демократами і республіканцями. Ну, а підтримка, вона є, і розуміння необхідності цієї підтримки, воно зберігається. Дякуємо тобі, Діма. Нагадаю, це був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Пане Дмитре, ну от, власне, підтримка серед населення України існує, підтримка у Конгресі теж існує, але все-таки поки що ми не можемо отримати оці допомоги. Як швидко зможуть все-таки конгресмени прийти до якогось консенсусу? Ну, є сподівання, що все ж таки, що швидко. Чому? Тому що є інформація про те, що переговорники працювали і працюють зараз під час цих канікул. Да? Тобто, між республіканцями та демократами. Да? Про це теж говорили. І знову ж таки, ну, от про те, що бачите, дуже добре, що у вас включення якраз з Сполучених Штатів, оце відчуття, да, тому що дійсно ми можемо іноді помилятися, да, але ну, дійсно, наразі навіть і непристойно говорити про те, що Україну не треба підтримувати, і оця двопартійна підтримка, вона зберігається, і тому оці, дійсно, ми просто, ну, в даному конкретному випадку допомога стала заручником внутрішньополітичної ситуації. Оце двох принципових питань. Да, з одного боку, допомога в світі не тільки Україні, ще й Ізраїлю, да, то і Тайваню. І другий момент, оцей кордон з Мексикою. Да, тобто, ну, важко Але сказати. Якщо класти на ваги оці питання, кордон з Мексикою, стіна і світовий порядок. Ну, це ж зовсім різні речі. Ну, це різні, да, різні речі. Я гадаю, що насправді буде компроміс. І дійсно, все ж таки, на початку року ми побачимо це голосування, побачимо цю підтримку. Бо от той сигнал, той, що побачили в зверненні від Байдена, про яке пан Анопченко зараз казав, да, то це якраз і свідчення того, що відчуття того, що США повинні повернутися до великої, до глобальної політики, воно є. От США нам дають зараз 600 мільйонів доларів допомоги. Це останній транш? Чи все-таки, от як раніше казали, що, ну, в Сполучених Штатах казали, що у нас немає оцього от горщика, з якого ми можемо доставати безмежно гроші? Тобто
Це останній транш? Ну, от ці 60 мільярдів, про які йдеться, 61 мільярд, який проєкт, за яке голосування, тут, насправді ж, тут перед цим є ще, да, ще допомога, яка та, там, технічна, от останні, які є. Я думаю, що насправді ні. Тут, що, знаєте, так, кому давати, да? Тому дійсно горщика нема, але кому давати, ну, Україні однозначно треба давати. Я думаю, що це сприйняття сполучених не давати, а допомагати. Да? Чому? Тому що Україна, одна річ, коли це дається кудись, вбухивається, да? Я тут просто, я взагалі проти того, щоб казати, що Україні дають. Да? Україна насправді, ну, отримує ту допомогу, яка, ну, тут уже багато хто, і американські генерали, да, говорять про те, що найефективніше вкладення проти головного противника вільного світу, жоден американський солдат не загинув, жодного снаряду самі не випустили, а це все відбувається. Да? Тобто, тому я думаю, що насправді для тих, хто захищає демократію і свободу, допомога, яка, до речі, потім ще й десь і повернеться, да, там, в глобальному порядку, вона є. Для України вона, я думаю, є. А якщо ця допомога затримається, ну, візьмемо найгірший варіант, які альтернативні шляхи фінансування ми можемо отримати? Ну, по-перше, тут вже йшлося і про ініціативу саме американської адміністрації про надання допомоги із 300 мільярдів заморожених російських активів, які є на Заході. Обговорення це відбувається уже разом з європейськими союзниками Сполучених Штатів. Не всі готові, звісно, не всі задоволені. Знову ж таки, є проблема в тому, щоб це юридично оформити, да, і це в принципі вірно. Чому? Тому що, щоб потім на майбутнє не виникали питання. І з огляду на те, як форсованим маршем це відбувається, я думаю, це може бути. Ну і знову ж таки, європейська допомога понад цих 50 мільярдів, ще Facility, да, Ukraine, вона теж може бути. Тому є механізми, які можуть це зробити. Єдине, що от заморожені активи Росії, вони зараз на юридичному оформленні, як це буде зроблено. Але це буде зроблено. А хто от готовий, а хто не готовий? Ну, тут же ж бачите, по європейських країн ми бачили, що там у Франції були зауваження, в принципі, очікування. Да? Тобто, зрозуміло, що це найважливіші партнери Сполучених Штатів, але і у Франції, і в Німеччині. Але щодо Німеччини, я думаю, що це буде подолано. Чому? Тому що от заяви канцлера Шольца про це свідчить, да, про необхідність підтримувати Україну. Як воно відбуватиметься далі, ну, поки що треба дивитися. Але я гадаю, що це буде. Пакет допомоги на 50 мільярдів євро заблокувала Угорщина. Але Євросоюз каже, що ми все одно надамо цю допомогу, в разі чого є план Б на 20 мільярдів. Як тут розвивати оці події? Я, знаєте, думаю, що дуже добре, що насправді, от з суто психологічної точки зору, Угорщина не змогла заблокувати початок переговорів з Україною. Це просто важливіше. Так, да. Ні, знаєте, не те, що важливіше. Я думаю, що на цьому тлі, коли один раз хребта зламали у цьому опору з боку конкретного прем'єр-міністра Угорщини Орбану, то я думаю, що тут з суто психологічної точки зору другий раз подолати цей опір, і знову ж таки, навіть технологічно, ну тут же ж там же ж зрозуміло, що це було зроблено з одного боку тиском, з іншого боку технологічно. Другий раз це буде зробити навіть набагато легше. Ви зазначили, що Німеччина, Олаф Шольц, пропонує ще більше допомагати Україні. І в Німеччині хочуть ввести додатковий податок для населення, для того, щоб допомогти Україні. Ну, тобто, з усіх людей потроху, і це буде, власне, така допомога. Як вважаєте, як взагалі німці сприймуть от таке введення? Я гадаю, що тут, насправді, це складна ситуація. Чому? Тому що все ж таки і опір в Німеччині достатньо тяжкий, да? Бо ми вже можемо згадати отут буквально на днях, коли прем'єр-міністр, ну, однієї з таких достатньо вагомих земель Саксонії, Кречмір,
заявив про те, що Україна має змиритися з втратою території, а до Росії треба повертатися, да, обличчям знову. Думаю, ну і знову ж таки, податки, вони взагалі така, для Європи тема вона чуттєва, причому не тільки для німців, насправді, да, але да. Тому тут, я думаю, отут можуть бути певні нюанси. Але якщо, якщо от, сама ситуація буде ускладнюватися, то може статися так, що це рішення буде прийматися вже просто за інерцією, тому що а іншого рішення вже і нема. Таке теж може бути, але я не думаю просто, що це буде настільки оперативно і швидко. Але от Європа втрачає від санкцій, які запровадили проти Росії, і Німеччина теж, тому що ну, вони зав'язані один з одним. Як довго ще от Німеччина зможе витримувати от такий санкційний тиск на Росію? А ви знаєте, я думаю, що насправді все буде тільки посилюватися. Чому? Тому що, ну, дивіться, по-перше, багато прогнозів, яких було щодо от, неможливості взагалі введення санкцій, ну, просто давайте згадаємо ту історію істерику з газом. Що, от не буде газу, Європа замерзне, і тут Росія зі своїми цими «а зима буде більша», да, там ці пісеньки ці, да? І з'ясувалося, що нічого подібного. Да? Отак от воно, отак воно працює. І так само і вплив у цих багатьох санкцій, да, взаємозв'язків. Тобто з'ясовується, що воно теж не настільки багато важить в багатьох питаннях. Да? Тобто, і тому, я думаю, тут скоріше втрати або небажання шукати якісь інші варіанти з боку конкретних бізнесів, які... Ну, які давно паразитують, да, на цьому, на цих відносинах. Тому я гадаю, що насправді ну, там Німеччина набагато стійкіша в цьому плані, ніж це може здаватися. Так само, як і будь-яка інша європейська країна. Тим не менше, на тлі всього цього Німеччина збільшила виробництво і боєприпасів, і озброєння, яке постачає нам. Там, якщо не помиляюся, втричі збільшили вони виробництво своє. Наскільки це взагалі впливає на Німеччину і на допомогу нам? Ну, і, до речі, як це не дивно, збільшення виробництва боєприпасів будь-якої військової техніки, воно в тому числі і позитивний момент несе. Чому? Тому що це розвивається багато виробництв тих, яких уже там, ледь не десятки років не було. Да? Ну, бо всі ж готувалися жити в вічному мирі. Да? Кінець історії, як написав Фукуяма. Да? Тобто, от, але цього не сталося, і повертають ці виробничі ці ланцюжки, і повертається за державне замовлення, тобто трохи змінюється, так би мовити, ну, взагалі життя, але я думаю, що воно не вплине негативно, тим більше інша річ, якби зараз вмикалися ці важелі мобілізаційної економіки, і до цього теж дійде. Да? Отут тоді, да, тоді можна говорити там про якісь негативні речі. Поки що мобілізаційна економіка не вмикається в Німеччині. Тому поки що, як на мене, тільки лише позитив. А щодо заморожених активів, які ви вже згадували, тому що теж для Європи це таке доволі чутливе питання, і воно постійно обговорюється. Які можуть бути варіанти? Ну, я думаю, що, ну, по-перше, будуть варіанти з національними законодавствами. Да? Чому? Тому що ну, тут треба вирішувати на національному рівні. Да? Тобто загальний закон для всіх один не можна придумати. Я думаю, що буде загальний принцип про те, що це необхідно зробити. Тим більше, що насправді, мабуть, еліти всіх, ну, правлячі еліти всіх країн і на рівні Європейського Союзу, і на рівні, до речі, Сполучених Штатів, усвідомлення цього є. Чому? Тому що ну, вже пораховано все. Да? От, всі оперують сумою 300 мільярдів. Да? Хоча зрозуміло, ну, от, зрозуміло, чому? Тому що це заморожені активи, але... І не йдеться про те, щоб цього не робити. Да? Тобто, ну, скажімо так, це така маргінальна думка. Вона висловлюється, але вона так, от, вона просто присутня. Але я думаю, що, знову ж таки, про це йшлося да, вже цьому році, ще минулого року на рівні парламентської асамблеї Ради Європи. Там, да? Тобто про це теж говорили в різних інституціях, да? Тобто в Європейському парламенті. Тому я гадаю, що тут найбільший нюанс про те, як це зробити в
виходячи з спираючись на національне законодавство. Отут, а отут можуть бути нюанси, і там може цей процес може тривати довго достатньо. 300 мільярдів. І ця цифра, вона фігурує від початку повномасштабного вторгнення. Більше не заарештовують? Ну, поки ні. Да. Тобто, тут, знаєте, до речі, ще може бути який один нюанс. Так звані «хороші русські», да, вони вже висловлювали свої претензії щодо того, що ці гроші нібито належать їм, да, от, будучій хорошій Росії. Да, тому, но, знову ж таки, цікавий момент. Цей голос зараз зник, хоча вони його подавали. Да, тобто, я думаю, що це для нас це позитивний знак насправді. Це вперше, якщо це все-таки відбудеться, що от заморожені активи передадуться іншій країні. Ну, так і ситуація така. Ні, ну, насправді, я наскільки пам'ятаю, що подібні ситуації бували, але насправді в такому масштабі отак воно дійсно такого не було. Да? Тобто ми можемо згадати різні історії з активами, які вони могли бути там десятиліттями там заморожені, або там десь там золоті запаси якихось країн, да, там десь зберігатися, потім передаватися, коли мінялися політичні режими, да, таке теж було. Але поверталися туди, да, в свою країну. Тому так і війна інша, да, такого теж не було. Тому так. Ви згадали наше євроінтеграційне направлення про те, що Угорщина не змогла це заблокувати. А як ви взагалі от оцінюєте наші кроки? А ви знаєте, я думаю, що насправді, мабуть, це із зовнішньополітичних оцих наших здобутків в цьому році це була найкраще, да, величніше, да, скажімо так, як є здобуток. Чому? Тому що ще влітку здавалося, що цих переговорів не буде. Я просто як згадаю, як це все виглядало, коли не виконані там ці там сім з цих семи вимог, не виконані жодної, там або там умовно три, або дві там говорили. І тут, коли в листопаді приїхала Урсула фон дер Ляйн, да, яка сказала про те, що ви реформуєтесь в умовах такої тяжкої війни і це робите. Це вже був такий великий прорив. Знову ж таки, те, що тоді президент України Зеленський сказав, що нам не потрібен якийсь особливий підхід, да, ну, ми індивідуальні, да, тобто зрозуміло, що кожна з країн йде по-своєму, але не треба нам нічого того робити, щоб ми, так би мовити, заочно. Да? Але це, от, як на мене, було дуже-дуже показово. І знову ж таки, ми дійсно стали локомотивом для Молдови. Да? Тобто це безпрецедентний прорив. І знову ж таки, єдність поглядів. Чому? Тому що ось так, як заблокували Угорщину, яка ніби була принципова, да, в цьому плані, це свідчить про те, що насправді існує от погляд на Україну в Європейському Союзі, в принципі, він такий коаліційний. В березні Європейська комісія знову буде переглядати те, що ми зробили. Ну, рамки, да, випрацьовували. Так, да. Так. Що ми маємо зробити до березня? Ну, до березня, да, ми маємо зробити тут, ну, тут і закон про лобіювання, да, прийняти, і це найголовніше, да, за великим рахунком, це із додаткових вимог, що там, що залишалося. Тому я думаю, що, ну, до цього часу, в принципі, все, що треба зробити, Україна зробить. Так. Суто технічні ці моменти. Я думаю, що у нас просто немає вибору. Так, у нас треба вибору, рухатися. Так, я з вами згоден абсолютно. Так, так. Дякую вам дуже, пане Дмитре, так, за те, що ви прийшли до нас у студію і поспілкувалися. Будемо раді бачити вас ще. Дякую за запрошення. З Новим роком всіх мають нас прийдешнім. І ми вас вітаємо. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».